сьогоднішній наш концерт присвячений 10-річчю створення Національної гвардії України. В честь цього ми вам даруємо своє мистецтво. Сьогодні ви почуєте відомі популярні українські пісні, народні мелодії, а також деякі закордонні популярні мелодії. Тому бажаємо вам приємного настрою і гарного прослуховування. Козацька життя живе у наших жилах, де у далекі світи. Духовні настав, названі сила, сміливі герої брати. І тут той палає, збирає умову, він образ покроє нам. На всі ходи небо, на всі ходи воля, любові надія. За окна їду, рушає гвардія, за матір Криму, за діда прадіда, за звідти ціни, за горду націю, непереможну славну працю. Ми віримо в міцність Всевишньої зброї, як тільки настане пора. Готові до бою, єдині з тобою, країна в смітях і добра. За Україну рушає гвардія, за матір Криму, завжди, задля кого ми тут з вами можемо бути, спокійно жити. Завжди пам'ятаємо про наших захисників. Молімося щодня за них, за їх здоров'я, за те, щоб Господь Бог допоміг всім повернутися додому живими. Дай Боже, щоб чим пошвидше закінчилась ця несправедлива, дуже кровопролитна війна, і щоб у нас нарешті запанував в країні мир. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.